Вже спитали за Труханова, то я можу сказати, що Труханов має сісти. Він громадянин Російської Федерації, який досі підтримує Російську Федерацію і демонструє дива еквілібристики, і вміє перезуватись на ходу, прямо в повітрі точніше. Він перед першим туром за пару днів до виборів казав: Петро Олексійович, це все благодаря вам, на підтримку Порошенка. Пройшов перший тур, на наступний день першого туру Труханов вже зустрівся з Рабіновичем. Рабінович подякував Труханову за вибори. І Труханов сказав: ну, знаєте, взагалі мери, вони поза політикою. Серйозно, Труханов сказав, мери міст, вони поза політикою. І нас не стосується, що там відбувається в Києві. А коли минув другий тур і перемогу здобув Зеленський, Труханов сказав: о, так я ж з ним знайомий давно, він нормальний пацан взагалі. А в нас є конкретні контракти, і ми готові співпрацювати з новою владою. Це щодо Труханова. Я хотів би, щоб він ніс кримінальну відповідальність, але поки що він на волі, він далі керує багатомільйонним, я думаю, що це багатомільйонне вже місто, зокрема влітку точно, містом, і продовжує буквально влаштовувати терор проти громадянського суспільства. Я абсолютно і твердо переконаний, що низка нападів в Одесі на громадських активістів – це замовлення Труханова та його партнерів.